Radio.ua Chicago. Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу Trigger. Пане Анатолію, вітаю вас. Добрий день. Пане Анатолію, Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю. Чому США рекомендують Ізраїлю не відповідати? Запитання не на... Верніше, відповідь на це запитання не на 5 хвилин. Ну, я спробую щось відповісти. Ну... Не знаю, наскільки це буде складно глядачам і слухачам це сприйняти. Треба розуміти різницю між республіканською доктриною і демократичною доктриною. Демократи, вони, в принципі, сповідували виключно самозахист, але ми на власній шкірі переконалися, що нам заборонено робити там, здійснювати самозахист. Це і так велика, якби, ну, дія з боку демократів збити всі там ракети, підняти в небо літаки і так далі. Це не передбачається відповідно до їх доктрини. Доктрини, яка спирається на ненасильницькому спротиві, на відсутності розуміння добра і зла, це називається етичний релятивізм. Це глибинні корені, там глибинні філософські корені лежать, що не можна, скажімо, перемогти зло, в принципі, зла немає в їх світогляді. В світогляді Байдена, Блінкена, там, Салівана зла не існує. Тому треба вчасно зупинитися. До певної міри така стратегія і така філософія, вона має право на життя, якщо між собою зіштовхнулися два суб'єкта зла. Наприклад, Гітлер і Сталін. Якщо хтось когось переміг, Сталін Гітлера чи Гітлер Сталіна, то це ж не означає, що добро перемогло зло. Звідси все відштовхується у них. І демократи, вони абсолютно щиро вважають, що не потрібно знищувати Іран, завдавати йому якихось там ударів, руйнувань і так далі. Тому що, по-перше, сам Іран не є, ну, там, абсолютним злом. В якійсь мірі він в чомусь і правий, Іран. Так вважають от демократи. В чомусь не правий Ізраїль. І для чого вв'язуватися в Третю світову війну, якщо можна просто зупинитися? Вчасно зупинитися. Це я зараз сказав про білу частину цього рішення. Є, безперечно, якась темна і чорна частина цього рішення. А можна приклад? Що ви маєте на увазі про темну частину? Іран ж хоче зупинитися чи не хоче? От, тобто, чи будуть повторні атаки, наприклад? Дивіться, темна частина цього рішення, вона теж базується, ну, скажімо, там на, з одного боку, на філософії, а з іншого боку, на утилітарних або корисливих інтересах. Ми не знаємо, що там задумав Байден і так далі. Філософія проста: постійно підтримувати тліючий конфлікт для того, щоб завжди мати точку прикладання для своїх зусиль, допомагати, бути потрібним, корисним, гроші на цьому відмивати. От типовий приклад – Палестина і Ізраїль. Одночасно Сполучені Штати Америки допомагають і палестинцям, і євреям. Ну, як таке може бути? Та, тільки кажуть, що ви там бийте, але не сильно бийте. А палестинцям дають гуманітарну допомогу, вони копають тунелі, траншеї, якісь глибокі. Там, ну, це ж смішна територія. От сектор Гази. Це ж смішна територія. Скільки євреї там товчуться вже в ці свої спецоперації, більше того, продовжують десь в якихось тунелях утримувати заручників. Ну, неспіврозмірні сили Ізраїля і сектора Гази, але, значить, ну, так це все відбувається. Ну, от темна сторона – це небажання і переконане небажання розв'язувати все до кінця, доводити справу до кінця. У демократів не буває такого, щоб справу довели до кінця. Для них важливий процес. І процес повинен бути постійний. І цей процес треба підживлювати і підтримувати з усіх сторін. Це життєва філософія. Зрозуміло. Тут нічого не зробити. Пане Анатолій, я поясню нашим радіослухачам, чому саме я
почав нашу розмову із цієї теми, тому що я думаю, що багато українців задумувалися над таким питанням. Великобританія та США допомагали відбивати атаку на Ізраїль. Чому не допомагали нам відбувати повітряні атаки? І це їхнє пояснення, воно звучить якось... Не той рівень спорідненості між Сполученими Штатами і Ізраїлем. Є домовленість, і вона письмово зафіксована. Будапештський Ізраїль меморандум. На Близькому Сході виконує надзвичайно важливу роль на Близькому Сході, надзвичайно важливу роль для Сполучених Штатів Америки. Ну, я спробую порівняти, в Східній Європі таку роль виконує Польща. Україна не виконує такої ролі для Сполучених Штатів Америки. І цим пов'язується для того, щоб... Не знаю, виконувати таку роль, але, очевидно, потрібно зробити якісь дії. Ці дії не можуть бути зроблені за рік, два, три чи навіть десять. Це може бути півстоліття, поки ми проявимо свою ідентичність, зафіксуємо, покажемо, що... Ну, ніхто ніколи не поставить під сумнів польську ідентичність. І ніхто не засумнівається, що поляки через 10 років стануть росіянами. А от українці можуть стати росіянами. Поки що є сумнів, це ж теж немаловажна ця ситуація. Ви говорите, що... Ну, є ще багато причин, ми можемо говорити, чому так відбувається, але одна з таких ключових, ну, така. Ви говорите, що письмово зафіксовані якісь певні домовленості, ну, у нас також є письмово зафіксовані певні зобов'язання чи гарантії, іншуренс, запевнення відносно, я натякаю на Будапештський меморандум. Звичайно, кожен раз ми це питання піднімаємо, але самі розумієте. Чи слід нам апелювати до нього взагалі? Ну, чи ми вже пропустили момент, коли можна було апелювати до нього? Ми можемо там входити в якісь згадки про Будапештський меморандум і так далі. Я ще раз наголошую, що ми не є зрозумілими, надійними партнерами і якоїсь сталої одиниці. Ми тільки у стадії формування. І я вас запевняю, що ніхто й не збирався виконувати його із самого початку, там, і так далі. Якщо ми самі не хочемо там змагатися, битися за себе, то ніхто за нас не буде воювати. Це ж потрібно розуміти. І я справа в тому, що хтось скаже, що два роки ми демонструємо повне бажання битися і воювати, це зовні це не так бачиться. Американці не бачать, що 100% мобілізована нація, і вона б'ється. І вони шукають якісь там причини і ознаки немобілізованості. Ну, я би так сказав. Про мобілізацію ми продовжимо згодом. Перейдемо зараз до наступної теми. Україна не має необхідної кількості озброєння, щоб успішно протистояти російській навалі. За таких умов окупанти щоденно просуваються, заявив президент Володимир Зеленський. Коли снарядів 1 до 10, а літаків 1 до 30, то шансів перемогти немає. Зеленський це сказав в інтерв'ю PBS. Чи змінилася його риторика? Ви розумієте, що раніше це був такі оптимістичні такі наративи завжди звучали, а тепер вже почали звучати песимістичні. Ми платимо ціну за недосвідченість, недбалість і взагалі злочинність. Тому що у нас і у Зеленського був шанс озброїтися в перший рік війни. І на базі документу, який регламентував ленд-ліз. Але Зеленський не оцінив, не зрозумів. Він був зайнятий іншими питаннями. Неправильна була прорахована стратегія і траєкторія. Вважалося, що це все триватиме 6-9 місяців. На початку війни, коли все починалося, і що можна пропетляти, можна якоюсь малою кров'ю, малими силами це зробити. Більше того, Зеленський зовсім не розбирається в міжнародній політиці і не міг, в принципі, знати,
що демократи і Байден не є союзниками України. В принципі, не є. Вони, ну, паразити, які паразитують на російсько-українській війні. І що вони щось собі там вирішують, про це ніхто не знає. Яку ціль переслідують демократи. Але задача президента України – розбиратись в міжнародній політиці. І це потрібно було знати і розуміти до війни. Що таке американська політика, що таке республіканці, що таке демократи. Треба розуміти цю криву вдячності або криву емпатії, до яких пір до тебе будуть там ставитись і намагатись тобі допомогти. Ну, якщо ти з перших днів демонструєш схильність до сепаратних перемовин і капітуляції, то, ну, як можна вести мову про... Зараз дуже зручно нарікати на щось там, на відсутність зброї. А про яку зброю може йтися, коли 30 березня 2022 року Арахамія і команда збиралися підписати, ну, фактичну капітуляцію для України і поїхали в Стамбул, отримали на сніданок там Х-101, чи скільки в облдержадміністрацію Миколаївську винесли цілий проєм за 2 години до перемовин, росіяни вдарили по Миколаївській ОДА і вбили більше 100 чоловік. Це за 2 години до перемовин. І, ну, наші ж партнери знають про всі ці речі. Якщо ми готові до якоїсь там половинчастої капітуляції, то для чого нам давати зброю? Це все наслідки, наслідки цього всього. Дякую за відповідь. Ви сказали про Байдена. А хто ж тоді Трамп, на вашу думку, відносно України? Ми не знаємо. Сьогодні в Україні, хто такий Трамп стосовно України, щодо України. Це буде ясно тільки тоді, коли він стане президентом. Але ми точно знаємо, що він не Байден, і він дотримується зовсім інших поглядів. Ми знаємо точно, що він бізнесмен, погано розбирається в міжнародній політиці. Але він відповідає якомусь там образу середнього американця. Американця, який сам зробив себе, своє життя і так далі. І якщо він побачить в Україні бажання відповідати за свої дії, битися і так далі, то Трамп, на відміну від Байдена, може бути нам корисний. Може бути. Я не стверджую це 100%. Дякую. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою, а вам бажаємо гарного дня. До побачення. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.